25 лютого під стіни Кабміну вийшли сотні мітингуючих нотаріусів. Головні вимоги – відмінити постанову щодо тимчасового відключення деяких правників від реєстрів і подальшого профтестування. Це начебто створило додаткові перешкоди у роботі. Намагалися викликати чиновників на діалог. У Мін'юсті прислухались. 6 березня із робочим візитом до Дніпра завітала заступниця міністра юстиції України Ірина Садовська, аби зустрітися із місцевими нотаріусами і вислухати їхні питання та пропозиції. Я питаю, де є у нас такі непримиримі позиції, де є ті точки, по яким просто ми не можемо знайти спільну мову. З'ясувалося, що таких точок немає болючих, що все, що пропонують нотаріус або, в свою чергу, все, що пропонує Міністерство юстиції, воно є вирішуване, воно просто потребує кропіткої щоденної роботи. І хотілося б відійти від гасел, від гучномовців, від плакатів, а вже сісти і напрацювати конкретні позиції, напрацювати дорожню карту, по якій ми потім підемо.